Майстер-клас з гончарства, аквагрим та повітряні кульки. У Давидківцях відзначають День державного прапора та День незалежності України. Святкове дійство об'єднало усіх від малого до старшого. Та 24 серпня – дати найважливіші в житті кожного українця. Адже наша нація завжди прагнула бути незалежною. Починаючи з Київської Русі, починаючи з часів гетьманства, українці прагнули до незалежності, до свободи, до віросповідань, маючи свою культуру, маючи свій працьовитий народ, маючи багаті родючі землі. Втім, маючи вигідне місце знаходження, Україна завжди була ласим шматочком для недобросовісних сусідів. Так і зараз у незалежній країні приходиться захищати її ж незалежність. Наша держава має великий потенціал, тому і сьогодні зовнішні сили і хочуть заграбастати нашу землю. Ми цього не допустимо. У нас є сили, у нас є наснага, у нас є всі можливості для того, щоб не допустити цього агресора. Тобто нашу землю, нашу рідну неньку Україну. Для українця незалежність – то святе, переконаний Сергій Лабазюк. На патріотизмі сучасних героїв підростає майбутнє покоління. І саме воно будуватиме сильну та вільну Україну. Правда на нашій стороні, відповідно, невдовзі буде перемога. Але знову хочу сказати, життя продовжується. Ми повинні з вами збудувати ту державу, в якій ми хочемо жити, в якій ми гідні жити. За сприяння народного депутата відбулося цьогорічне відзначення Дня прапора та Дня незалежності у Давидківцях. Святкове дійство об'єднало усіх представників Хмельницького району. Кожна сільська град краю могла похизуватися здобутками у сфері культури. Кращі краяни отримали цінні подарунки від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Тутешній колектив «Давидківчани» тішиться рояль-стандартом. Такий інструмент вишукували довго, їхав аж з Дніпропетровська. Демонструють подарунок і нашій знімальній групі. Наймолодші глядачі прикрашали тіло аквагримом або ж опановували ази гончарства. Місцеві колективи, а також переможець цьогорічного проекту «Голос діти» Роман Сасанчин розважали присутніх зі сцени. У той час справжні козаки частували смачним кулішем та смаженими ковбасками. У знак єдності та наділимості держави тутешня малеча у небо запустила повітряні кульки. Щоб вона була непереможна і єдина. Щоб ми всі батьківщину захищали, щоб жили ще вічно довго, щоб вже ми були непереможні. Я хочу привітати Україну з днем її народження, щоб вона була завжди єдина, непереможна. І щоб всі про неї знали, щоб чули і знали, хто такі українці і Україна. Святом бажаю злагоди і миру.